Лідерство та управління, бюджетування, надання послуг та участь громадськості. За цими чотирма критеріями застобальною шкалою оцінили ефективність роботи українських ОТГ, що співпрацюють з програмою «Добре». Такий індекс потужності автори проєкту розробили за дорученням Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Показники поки що невтішні. Ми проводили останню оцінку наших громад влітку, і ось ви бачите деякі з результатів. Для всіх наших 50 громад середній бал складає 22,8 зі 100. В трійку лідерів увійшла баштанська громада з Миколаївщини, яка набрала 33 бали. Загалом програма «Добре» працює у 7 областях України з 50 об'єднаними територіальними громадами. Серед них 7 ОТГ з Миколаївської області. Керівник програми «Добре» зауважив, що найбільшою проблемою майже в усіх громадах залишається пасивність людей. Мушу вам сказати, що з 4 секторів, 4 компонентів участь громади набирає найменшу кількість балів. Оцінюючи потенціал громад Миколаївщини, Берерід зауважив, що вони мають менші початкові спроможності через невеликий розмір. До того ж, деякі дуже повільно долучалися до реформування, проте згодом вийшли на кращий рівень. Є зрушення із матеріальної точки зору і з духовної точки зору. Наприклад, з матеріальної ми бачимо і покращення інфраструктури, покращення шкіл, дитячих садочків, розвиток спортивних ігрових майданчиків. Втім, одна з найбільших проблем ОТГ – небажання молоді залишатися у селах. На цьому наголосив міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Причина – відсутність роботи і гідної заробітної плати. Саме на цьому мають зосередитись новостворені громади. Якщо він там не може працевлаштуватися, якщо там економіка стоїть і крім пошти сільської ради нічого немає, то, звичайно, дуже важко знайти таку роботу. І в цьому плані дійсно якби от, ті зміни по децентралізації, які є, мені здається, що дуже великий мають мати ефект на розвиток активності місцевої економіки. В рамках проєкту «Добре» у 2018 році розпочнуться тренінги з процесу закупівель для ОТГ. Восени запрацює програма з прозорості бюджетів, будуть створені нові місцеві ради молоді та розроблені стратегічні плани. А в червні цього року відбудеться другий тур оцінювань, який має показати, чи вдалося громадам підвищити свої результати. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.